Доброго ранку. Я перший. Доброго ранку. Якщо ви бачите такі чудові сяючі посмішки, це означає, що сьогодні четвер, 7 ранку, і зараз ви дивитесь телеканал Вінтера, а саме програму «Новий день». І з вами в студії з самою сяючою і довгограючою посмішкою зараз Інна Галецька. Та і Женя Варєнніков. І ми зараз будемо цілий день змагатись, в кого посмішка не буде якомога довше злазити з обличчя. Будемо намагатись цю посмішку передати вам, щоб ви теж посміхалися, щоб ваш ранок теж посявся цікаво, з цікавими новинами, з гарними новинами, да, цікавими цікавинками і цікавущими цікавушками. Ось приблизно так. Так, сьогодні ми будемо говорити про відпочинок, про фестивалі, які вони взагалі існують. Буде дуже цікаво, тому не перемикайте. До нас у студії завітає Костянтин Прилепський, який розповість про цікавий фестиваль, який має назву «Дивні люди». Він розповість, чому саме дивні люди, що вони там роблять, чим вони займаються. А також до нас завітає стронгмен. Його звати Сергій Грачов. Він розповість, що цікаво він буде робити на День міста, адже він буде там публіку нашу так розважати, а що саме їм доробити, він вам розкаже трішки пізніше. Дуже дивний фестиваль, тому що я нещодавно тільки прочитав дві книги, і зараз третій почав «Будинок дивних дітей», і знаєш, навіть фільм такий є. Ось, то цікаво, чи будуть там саме ці дивні люди, тому що одна там вміла літати, інша могла палити, тобто огонь, інший міг, ще один хлопець міг передбачувати майбутнє. Ось, тобто реально, тобто ці дивні люди, напевно, будуть у нас у Вінниці. Ось вибрали саме Вінницю для цього фестивалю. Для того і прийде організатор і розкаже нам, що ж там такого дивного буде. А що він вміє робити цікаво, може? Пізніше ми у нього запитаємо. Може він, так. Може. А зараз традиційно для вас рубрика «Прогноз погоди». Тож дивимося. У четвер 10 травня у Вінницькій області хмарно з проясненнями. Температурний максимум в день – плюс 25, вночі показники знизяться до плюс 13. На півночі області хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23, вночі – плюс 12. На заході Вінниччини сонце почасти з'являтиметься за хмар. Денна температура повітря становитиме максимально плюс 24, нічна – 13 градусів тепла. У південних районах хмарно з проясненнями. Вдень синоптики обіцяють плюс 25, вночі – плюс 15. На сході області сонце теж ховатиметься за хмарами. Вдень можливий невеликий дощ. Температурний максимум у світлу пору – плюс 23, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 12 градусів тепла. У центральних районах хмарно з проясненнями. Після обіду можливий невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме плюс 21, вночі стовпчики термометрів опустяться до 13 градусів вище нуля. У Вінниці ясно, стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23, вночі – плюс 13. Ольга Камінська нам передбачувала все-таки, да, хмарну погоду, але ми дивимося, що на дворі поки ясненько, так, немає дощу, сонечко ще десь має виходити. Думаю, що буде погода просто причудова сьогодні, тож, друзі, насолоджуйтесь погодою, поки вона буде доброю і хорошою. Так, вчора чекала дощу, так і не дочекалася. Згоден, вже насолоджуюсь. Я включив кондиціонер на студії, я починаю насолоджуватись погодою. До цього було так собі. Так, друзі, хотіла вам розповісти новинку. Дуже цікаво, яка сталася на днях. 29-річний Богдан Юсипчук, визнали його найкрасивішим чоловіком у світі. Уявляєте, наші українці перемогли. Тобто наші чоловіки найкрасивіші, найрозумніші, ще раз знають. Він сам за спеціальністю, тобто за фахом, він актор, здобув перемогу на конкурсі «Містер Сі Аворд 2018», що відбувався у Перу. Про це повідомив він у Фейсбуці, виклав фото і написав, що відомий вам вираз, вище голови не стрибнеш. Це неправда. Люди можуть все, і ми перші у світі. Тобто Україна перша у світі, він дуже пишається, дякує всім за підтримку. І дуже гарний привід сказати, що все-таки це класно, що наші попереду.
Супер. Він навіть красивіший, ніж жінки, наприклад. Якщо б він змагався з дівчатами, він би теж там переміг. Так, раніше, за результатами конкурсу «Містер Волт», який відбувся в Лондоні, Сипчук увійшов в топ-10 найкрасивіших чоловіків світу. У свою чергу хлопець народився в Києві в родині художників. Дитинство і юність провів у Косові Івано-Франківської області. Там же закінчив університет, потім коледж, потім поступив до Київського національного університету театру і кіно, потім з 2007 року пробував себе в епізодичних ролях в різних серіалах, і нарешті в 11-му році йому дали першу велику роль у фільмі жахів українського виробництва під назвою «Синевір». А у 2014 році він отримав титул «Містер Україна 2014». Як проходить чоловічі конкурси? Як ти думаєш, що там відбувається? Чи є щось таке, що відрізняє від жіночих? Можливо, вони там, не знаю, там вкручують лампочки на швидкість, я не знаю, міняють вимикачі, змажуть шашлик, знаєш, краще вийшов на конкурс. На такий конкурс, як ти тільки що сказав, я б сходила, подивилася. Просто, як да, було б кльово. Ну, в грузинському «Містер Грузія», то там дійсно жарять шашлик. Там на кожному конкурсі жарять шашлик. Там насправді на роботу на телебачення беруть, а ну, посмаж шашлик. Я вже хочу, беруть оператором, як... Клас. Ось такий приклад. А, от такі чудові новини з світу краси. А зараз ви можете дізнатися новини з нашої спеціальної рубрики щоденної, ну, новини нового дня, так. Вітаю! Що цікаво відбулося в нашому місті, дізнаєтесь просто зараз. У Вінниці досі триває реконструкція третьої черги проспекту Космонавтів. Там ще не прикріпили так звані вуличні меблі, тільки засіяли газон і облаштували систему його зрошення. Минулого тижня у темну пору доби почала світитися футуристична арка. А на вихідних засяяло незвичайне дерево. Знаходиться воно в кінці проспекту, перед вулицею Андрія Первозваного. Композиція складається зі стовбура, до якого прикріплені дроти, що здалеку нагадують гілки. Вгорі панель у формі квітки. Людям така новинка прийшлася до вподоби. Розглядають і фотографуються. Вінницька Нива здолала Житомирське Полісся з рахунком 2-1. Більшу частину гри на полі атакували гості, але не реалізували безліч голових моментів. Натомість вінничани додали наприкінці матчу і вибороли перемогу, яка дозволила команді піднятись на щабель у турнірній таблиці. Розпочалася реєстрація на фестиваль активного відпочинку «Дивні люди», який щорічно проходить у Вінниці. Усе, що для цього потрібно – заповнити анкету і дочекатися відповіді від організаторів. На фестивалі будуть представлені елементи та дисципліни активного відпочинку. Це видовищно та красиво. Програма фесту створена так, щоб кожному учаснику було цікаво. У мене вся інформація на сьогодні. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою! І знову Інна Галецька незамінна на телебаченні. Вона веде і рубрики, і веде ранкові передачі. Так, і якщо що, може стати за камеру. Можете помінятися місцями, до речі, з оператором. Рівно місяць. Продовжуємо далі. Говоримо сьогодні про фестивалі, яких буде величезна кількість в нашому місті. Намагаємось наздогнати і перегнати Львів, я так зрозумів. Ось чим більше фестивалів, тим якби ми більш культурне і туристичне місто. Так насправді відбувається. Рівно місяць дали вінничанам на те, щоб скучити за смаколиками на фестивалі «Вінниця Фудфест». І вже 19-20 травня знову в Центральному парку приїдуть величезна кількість оцих ось чудових точок, на які ви можете спробувати дуже багато різних смаколиків. В парку буде наймасштабніша дитяча колекція локацій міста та концертна програма на двох сценах, орієнтована на сімейну аудиторію. В перший день фонтанна площа буде насичена майстер-класами, безкоштовними атракціонами, дегустації. Там розгорнеться ціле імбирне містечко та сильна селенна фотозон. Меню фестивалю підлаштовано під смаки найвибагливіших батьків і дітей. Така штука. Я, до речі, перший пропустив, бо в мене було на вихідних робота, і зараз другий теж пропущу, бо я бачу, що теж на вихідних робота. Тому, дорогі організатори, Вінниця Фудфест, давайте ще через місяць. Там ніби в мене нормально. Там ніби
роботи нема. Так я буду відпочивати. Поки що немає, так, давайте. Так, класно, звичайно. Дуже класно, коли проводять декілька разів, адже можна, якщо з перший раз не сходили, то можна сходити інший раз. Так, якщо другий раз не сходили, то третій. Тобто, я думаю, що вони фактично, я думаю, що організатори просто підлаштовуються під мене, бо знають, що я багато їм, і якщо він прийде, то воно реально окупиться. Так, також кажуть організатори, що команда фестивалю щоразу намагається щось придумати нове, аби зацікавити. Тобто не кожного разу все повторюється. Але так, все-таки вони тримаються от тих людей, да, яких вже Вінниця полюбила. Тобто, і... Можливо, є люди, котрі просто раз в місяць приходять на Вінниця Фудфест і їдять. Тобто вони не можуть, я не можу їсти твою їжу, дружина. Ось, я буду чекати Вінниця Фудфест. І сидить на дієті цілий місяць, а потім два дні і просто от їсть. Все може такі, бути, напевно, все може бути. Дивні люди, фестиваль дивні люди, це, може, вони так і роблять. Новими будуть потужніми учасники з морими продуктами з Одеси, які готують величезну точку з морськими ласощами. Будуть улюбленці Вінниці та галицькі ребра, іспанські палички чурос, котрі можна скуштувати тільки на фудфесті. Вареники з качкою під журавлиною. Ти колись куштував вареники з качкою під журавлиною? Ні, а журавлина це що означає? Це якесь, що це, що це? Воно таке жовтеньке, такими, росте воно такими бубочками. Ага. На одній, то, ну, це я буду зараз довго пояснювати, ага, як воно. Ну, воно не росте на стовпах, не в'є там гніздо собі. Ні, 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 це не, то, не та журавлина. Ну, щось воно там якось росте, але, ну, тобто. Одні з фішок меню будуть міні-бургери для маленьких поціновувачів, також великі бургери для дорослих поціновувачів. Да. Так, звичайно, щоб всім було по порції, чесно і справедливо. Да. А також, що найцікавіше, що буде зона, да, catch-free zone, тобто кожен покупець, так, може розрахуватися банківською карткою. Це дуже класно, адже нема такого ніде. Тобто це вони вперше впровадили, нарешті започаткували. Можна так буде їсти в кредит. Ура! Кредит не знаю, але в принципі так, да, можна. І ще крім того, що я думаю, що це зменшить, да, тобто зменшить чергу. Тобто, бо зазвичай дуже багато людей скаржаться на те, що ти дуже багато людей і не можна купити все, що ти хотів відразу, бо вже те забрали, те, бо поки ти в черзі стояв. А так, я думаю, все-таки це пришвидшить роботу, пришвидшить механізм. Буде дуже круто і дуже класно. Да, дуже прикольно. До речі, на Фонтанній площі також буде дуже багато концертних програм. Буде наш Вінницький зірковий Олімп у складі Богдана Совіка, Еліни Мбані, Олександра Подоляна, Валентина Біленького, Олександра Нофрійчука та інші. Ну, інші це хто, напевно, я не знаю. Інші це просто люди, напевно, які будуть їсти, чи якесь. Ну, тобто, ладно, будуть ще хтось, багато людей буде співати, маленькі дітки, скоріш за все, теж. Ось тому, що хтось має все одно їсти ці маленькі гамбургери, то можливо, що через те. А на стадіоні відбудеться сила міст, це легкоатлетичні естафети та змагання стронгменів. Тобто, саме оцей стронгмен, один з них, напевно, і прийде, вітає сьогодні до нас на передачі. Ось, і здається, ми не вписали його на прохідній, але так як він стронгмен, ми думаємо, що його зупинить наш охоронець. Так, звичайно. Сподіваюсь, він не принесе з собою якийсь потяг. Тобто він зазвичай бере з собою потяг, як на прогулянку, як маленька дитина. Візьму трамвай, ось, пішов стронгмен на роботу, пограється так двома. Так, що? Друзі, ось такий новинку у нас. Політ фантазії, да, такий? Так, так. Я сподіваюся, у вас так само о 7.12, ось, якщо ви відкрили очі тільки, вимкнули телевізор і бачите таке щось дивне, що відбувається, це передача, програма «Новий день» на телеканалі «Вінтера». Ось, це не сон, дійсно, ми говоримо про такі дивні речі. А взагалі, ми сьогодні говоримо про фестивалі, і не тільки фестивалі, багато наше місто Вінниця, багато чудових подій відбувається у нас. Ось, можливо, скоро ви всі в Вінниці зможете завітати на весілля Інни Галецької. Такий буде величезний фестиваль. Будуть маленькі гамбургери, великі гамбургери. Тобто все абсолютно буде. Ось про ці та інші події ви можете дізнатись у рубриці «Афіша». З 8 по 10 червня під відкритим небом глядачі побачать 8 ексклюзивних постановок всесвітньо відомих оперних шедеврів. Виконавці – найкращі зірки європейської, американської та української оперних сцен, які виступають на престижних оперних сценах світу. Загалом у фестивалі візьмуть участь понад 30 солістів з Австрії, Німеччини, США та України, 300 оркестрантів, 50 танцюристів, 180 учасників хорових колективів та 4 всесвітньо відомі диригенти. Але будь-які цифри затьмарює
головна зірка події – музика. Адже у програмі заходу твори 17 геніальних композиторів, ім'я яких золотими літерами викарбовано у книзі спадщини світової культури. Відкриває перший фестивальний вечір гала опери, тобто концерт «Пурі», на якому прозвучать найкращі арії з усіх відомих композицій «Макбет», «Травіата», «Севільський цирульник». Керуватиме оркестром найкраща диригентка світу – українка Оксана Линів. Зовсім скоро у Вінниці пройдуть Дні Європи. Центральні вулиці міста перетворюються на грандіозні локації з елементами стріт-арту, сучасного вуличного мистецтва, локаціями різних концертів, виступів, майстер-класів, прогулянками мімів у вигляді живих пам'ятників, фотозонами та локаціями для дітей. Є свята, які відзначають у всьому світі, а є в певному місті, в певному регіоні, наприклад, в певній країні. Наприклад, як весілля Інни Галецької буде. Як карнавал Ріо-де-Жанейро. Ах, ти ж подиви. І кожен так, хто полюбляє ось такі цікавинки, мандрує, їдеть саме туди, саме в те місто, аби відчути ту всю атмосферу, побачити це грандіозне дійство, поринути оці яскраві фарби і отримати від цього шалене задоволення. Тож, сьогодні ми помандруємо, так сказати, у ці маленькі фестивалі і розповімо вам про них, які вони бувають, так? Найперший – це карнавал у Ріо-де-Жанейро. Хто його не знає, правда? Всі так, його знають. Це яскраво видовищне дійство, де красиві дівчата, одягнені дуже яскраво, танцюють просто неперевершену самбу і захоплюють всіх, напевно, чоловіків і, напевно, всіх, хто їх бачить, так? Воно проходить традиційно. Традиційно проходить 4 дня і 4 ночі. В основі бразильського карнавалу пристрасна і запальна самба. Тобто всі, хто хоче взяти участь, готуються для цього дуже задовго, аби продемонструвати от красу таку. Так. Угу. Так, ще один чудовий фестиваль. Я сподіваюся, що у нас у Вінниці теж буде якийсь цікавий алкогольний фестиваль, коли можна буде пробувати не тільки гамбургери, а можна буде пробувати різні, там, не знаю, різні напої зі всього світу, наприклад. Так, це така ось. Підкидую ідею на організаторам Вінниця Фудфест, що можна Вінниця Алкогольфест ще проводити. Тому що наймасштабніший фестиваль пива у світі, він відбувається саме в Німеччині, в Мюнхені. Взагалі Баварія – це та країна, це в мене не по сценарію, я просто знаю. Це та країна, в якій розташовано найбільше заводів з виробництва алкогольних напоїв, саме пива, ось тільки там. І там всередині вересня починається фестиваль, який називається Октоберфест. Він почав свою історію ще у жовтні 1810 року. От стільки це 100 років йому, 200 років, 208 років. 208 років, плюс-мінус, да, йому? Плюс-мінус, да. 208 років. Такий, не дуже. В цьому році не буде саме ювілею цього фестивалю. Тобто він буде не ювілейний, але він длиться аж 16 днів. 16 днів в центрі Мюнхена можна буде пити пиво, відпочивати, можна без адміністративних штрафів спокійно ж спати собі під деревом. Ось. Тобто 16 днів ви виходите. Ну просто в принципі, якби мюнхенці, вони так виходять на цей фестиваль. Чоловік вранці збирається і каже: «Люба, я буду через 16 днів». Якби ось приблизно так відбувається цей фестиваль, я думаю, що в нас теж такий може відбутись. Колись все-таки буде класно, да? Колись Женя піде на все-таки на фестиваль, бо на фудфест він не хоче йти, а на цей фестиваль, я думаю, все-таки не сходить. Просто. Але якщо б 16 днів був фудфест, то я 100% зміг би знайти час на нього сходити. Просто ну, вихідні бувають часто зайняті. Так, так. Давай тоді про інший Давай фестиваль. Давай оцей, так. Інший фестиваль називається «Слонів», фестиваль слонів у Індії. Індійські слони, на відміну від африканських, чудово піддаються дресируванню і навчання. Окрім того, слонів в Індії вважають не лише помічниками, а й захисниками. Тобто вони щось там пов'язано з духами, їх самих вважають провідниками духів добрів. Тобто вони їх розфарбовують, одягають дуже красиво, виводять на площу, розмальовують. І там тоді слони демонструють щось цікаве, красиве і неповторне. Отак. Я зрозумів. Я думав, це якийсь Elephant Food Fest. Знаєш, такий, що можна слонів поїсти. Ну там під різним соусом, під журавлиною, наприклад. Ось, тобто, в принципі, так. Так, цікаві фестивалі ти розказала. Я думаю, що у нас Вінниця теж буде так розвиватися, і, можливо, в нас теж пройде фестиваль слонів. Так, звичайно, дуже класно. В нашій фестивалі це супер, але просто зараз пропоную вам зробити
як сказати, ну, зайнятися спортом. Паузу у вашого мозку, да, і наслідити саме ваше тіло зараз, тому що у нас буде рубрика, яка має назву «Фізкульт-привіт». Тобто займаємось спортом і тоді будемо більше посміхатися. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні я, тренер Олег, а також мої колеги Марія та Юрій, хочемо вам запропонувати тренування для пропрацювання м'язів рук та грудей. Слідкуйте уважно за нашою технікою виконання, адже саме правильна техніка є запорукою гарного результату. Як і кожне тренування, обов'язково його потрібно починати з розминки, тому що саме розминка дає нам можливість запобігти травмуванню під час тренування. Отже, починаємо. Спочатку розігріваємо наші плечові суглоби. Для цього руки розставляємо в сторони, долоні дивляться вниз. Починаємо круговими рухами рухатись назад. Спочатку маленька амплітуда, потім поступово амплітуду збільшуємо. І максимальна амплітуда. Те ж саме повторюємо вперед. Спочатку маленька амплітуда. Поступово збільшуємо в середню амплітуду і максимальну амплітуду. Стоп. Все. Далі переходимо на суглоби ліктів. Починаємо в одну сторону розминати суглоби рухами до себе. Так само в іншу сторону. Так само в іншу сторону. Далі продовжуємо нашу розмінку суглобів рук. Розминаємо спочатку в одну сторону, потім в іншу. Дуже добре. Далі виконуємо класичну вправу для грудних м'язів – віджимання від полу. Стаємо в планку. Класична помилка, коли долоні ставлять вище лінії плечей. Через це центр ваги зміщується не в правому положенні, і ми неправильно в результаті виконуємо вправу. Тому долоні потрібно ставити на рівні плечей. Ширина має бути ширше плечей. Стаємо в планку. Поясницю підкручуємо, щоб вона у нас не провисала. І робимо віджимання. Дивимось вперед. Спинка рівненька. Лопаточки зводимо, коли опускаємося. Підіймаємося на видох. Якщо вам важко виконувати вправу з носочків, можна її виконувати з положення з колін. Далі переходимо в положення сидячи. Беремо в руки гантельки. Корпус нахиляємо під кутом приблизно 45 градусів. Перед собою ми випрямляємо руки. Руки в ліктях трішки згинуті і фіксуємо. І робимо розводки в сторони. Стараємося максимально відчути, як у нас розтягуються грудні м'язи. Повністю руки зводимо. Ноги при цьому можна зафіксувати під якимось предметом на кшталт шкафа або ж дивана. Дуже добре. Наступна вправа виконується теж сидячи або стоячи. Вправа ізометрична, також для грудних м'язів, робиться наступним чином. Долонь об долонь впираємо і стараємося з усієї сили давити рука об руку. При цьому спинка рівна, лопатки мають бути зведені. Стараємося відчути грудні м'язи. Тримаємо в такому положенні 30 секунд. Відпочиваємо 30 секунд і робимо декілька підходів. Далі ми з вами будемо пропрацьовувати м'язи рук. А саме почнемо з тріцепса. Для цього нам знадобиться пара гантель, або ж, знову вам нагадую, пляшки з водою. Беремо гантельки, спинку нахиляємо майже до паралелі з полом, лікті підіймаємо до цього ж рівня і починаємо розгинати руки повністю. І опускаємо. Робимо 15-20 повторів. Мої колеги продовжують. Я хочу звернути вашу увагу, щоб ця частина руки не переходила в вертикаль, щоб ми наражали тільки тріцепс, бо коли ми будемо підіймати
до плечей у нас задіється біцепс, а він зараз нам не потрібен. Виконуємо ще 5 разів. 4, 3, 2, 1. Дуже добре, досить. Далі виконуємо ще одну вправу на трицепс, також з гантельками. Але на цей раз нам потрібна тільки одна гантелька. Ми підіймаємо гантельку вгору і опускаємо гантельку за голову. При цьому лікоть знову ж дивиться в стелю. І повністю розгинаємо руку. Ця вправа більш ізольована на трицепс. Ми тут краще повинні відчути. І її зазвичай виконувати важче, через те, що вона знову ж таки ізольована. Кожною рукою виконуємо по 15-20 разів. Старайтесь максимально зафіксувати цю частину руки, щоб у вас працювали тільки передпліччя. І повністю розгинайте, тим самим максимально задіюючи трицепс. Дуже добре, ще 5 раз. 4, 3, 2, 1 і останній раз виконуємо. Дуже добре, досить. Те ж саме ми робимо з іншою рукою. Маємо її також так само пропрацювати. Ліву руку підіймаємо до стелі, підіймаємо, фіксуємо лікоть і опускаємо за голову. Стараємося шию не напружувати, стараємося підняти таке положення руку, щоб вона вільно заходила за голову, при цьому не вдаряючи вас і не заважаючи. Виконуємо 15-20 повторів. Дуже добре. Ще 5, 4, 3, 2, 1 і останній разок. Супер! Далі переходимо на м'язи біцепс. Для цього знову ж використовуємо вагу у виді гантелек або пляшок з водою. Дуже цікава вправа. Вправа називається «Золота тридцятка». Чому вона так зветься? Тому що виконується вправа в трьох амплітудах різних. Спочатку опускаємо руки. Долоні дивляться від вас. Максимально розвертаємо долоні для того, щоб максимально скоротити наш біцепс. І підіймаємо до горизонту спочатку. 10 разів виконуємо. Дуже добре. Потім наступних 10 разів виконуємо від горизонту вверх. Приблизно до 75 градусів. Повністю до плечей не підіймаємо, бо ми цим самим розслабляємо біцепс і знімаємо з нього напругу. І ще 10 раз виконуємо в повній амплітуді. З самого низу і до 75 градусів. Дуже добре. Ще 5 раз. 4, 3, 2, 1 і останній. Прекрасно. Наступною вправою ми зможемо пропрацювати не тільки наш біцепс, а ще й м'язи передпліччя. Ми це зробимо за допомогою розвертання долоні в різних положеннях вправи. Вихідне положення. Руки розігнуті, долоні дивляться від вас. Далі руки підіймаємо і вверху долоні розвертаємо знову ж таки від вас. І опускаємо. І повторюємо вправу. Дану вправу виконуємо 15-20 разів. Зверніть увагу, вправу виконується поетапно. Не потрібно спішити і на ходу розвертати наші долоні. Тобто ми спочатку підіймаємо, зупинились, розвертаємо і так само опускаємо. Зупинились, розвертаємо. Дуже добре. Ще 3 рази. 2. 1 і останній раз. Дуже добре. Обов'язково після тренування нам потрібно розтягнути наші м'язи. Це запобігає скутості наших м'язів. Вони не втрачають через це еластичність. Спочатку розтягнемо наші грудні м'язи. Використовуємо опору і стараємось штовхати нашу опору. Тим самим розтягуючи грудні м'язи. Лікоть має бути вверху, долонь має бути трішки вище голови. Ми маємо відчути, як у нас м'яз розтягується від плеча до грудних м'язів. Те ж саме робимо
з іншою рукою. Дуже добре. Звичайно, замість опори, якщо у вас є партнер, можна розтягнути грудні м'язи в парі. Замість опори використати руку і синхронно, розтягуючи грудні м'язи, можна в парі. І іншу руку так само. Дуже добре. Далі розтягуємо наш біцепс. Для цього існує дуже елементарна вправа. Беремо нашу кість і, вигинаючи руку, тягнемо вниз кість. Ми маємо відчути, як у нас розтягується біцепс в цьому районі і зв'язочка. Так само іншу руку. Розтягуємо. Розтяжка займає приблизно від 5 до 15 секунд на кожен м'яз. Дуже добре. Я сподіваюся, ви так само відчули гарну напругу в м'язах. Я бажаю вам приємної кріпатури і до наступних зустрічей. Сьома година 30 хвилина, а це означає, що в студії вже з'явилася Аліна Бабій з цікавими новинами сьогоднішнього дня. Доброго ранку, на часі новини. Партію контрабандного тютюну виявили працівники Держприкордонслужби у Вінницькій області. За 70 метрів від лінії кордону з Молдовою на березі річки Дністер прикордонники виявили 720 кілограмів тютюну та надувний човен, яким зловмисники планували перевозити контрабанду. Орієнтовна вартість товару – 400 тисяч гривень. Наразі тривають заходи з пошуку причетних до даного правопорушення. За збут наркотиків працівники поліції затримали усю родину. Оперативники управління протидії наркозлочинності взяли під варту 44-річну вінничанку, її 25-річну доньку, зятя та племінника. Півроку вони збували наркотик метадон. У прес-службі обласної поліції розповіли, рекламували товар в інтернеті, в соціальних мережах. Про їхню діяльність у Вінниці та області повідомили самі ж громадяни. Нині зловмисники перебувають під вартою. Цьогоріч на розвиток аграрного сектору Вінницької області передбачено понад 6 мільярдів гривень державної підтримки. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів облдержадміністрації Микола Ткачук. Тваринникам Вінниччини уряд виділив 4 мільярди гривень. На розвиток фермерських господарств – 1 мільярд гривень, садівникам – 300 мільйонів. Решта піде на здешевлення сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва та часткове відшкодування банківських відсотків. У Вінниці через ремонт на місяць перекриють дорогу до мікрорайону Корея. Від сьогодні до 12 червня по частині вулиці генерала Арабея здійснюватимуть реконструкцію інженерних мереж. Рух маршрутного таксі 11Б в обох напрямках організують іншим шляхом – через вулицю Олесі Українки, Магістратську та Хмельницькому шосе. Селище на Вінниччині змагатиметься за поїздку до Німеччини. Нині проходить третій всеукраїнський конкурс «Неймовірні села України-2018». Серед 20 півфіналістів – селище Чечерник Вінницької області. Наразі громади селищ пишуть свої бізнес-плани, які і будуть змагатися за перемогу у фіналі. У випадку першості представник Чечерницької громади отримає можливість обмінятися досвідом з мешканцями Німеччини. Крім того, одне з 10 сіл фіналістів отримає подарунок від посольства Королівства Нідерландів України, а саме клумбу з тюльпанів, що дозволить селу стати ще привабливішим. Сьогодні на території музею Михайла Коцюбинського відбудеться незвичний фестиваль під назвою «Відкриття галявини сонця та мрій Михайла Коцюбинського». Як запевняють організатори, лунатиме багато пісень та музики. Водночас учасники фестивалю не лише слухатимуть гаївки, а й працюватимуть, засаджуватимуть сонячну клумбу. На завершення присутнім влаштують інтерактивну екскурсію. Захід розпочнеться о 12:00. Потрапити на творче свято можуть усі охочі. На
Вінниччині вдруге влаштують козацький фестиваль «Батуська битва». Серед розважальних заходів – показові виступи учасників військово-історичних товариств, козацьких організацій та клубів бойових мистецтв. Також присутніх дивуватимуть кінним театром і вогняним шоу. Проходитиме дійство з 1 по 3 червня в селі Четвертинівці Тростянецького району. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 17 градусів тепла, ясно. Це вся інформація. Наступний випуск новин, як завжди, за годину. Побачимось. А я вже зареєструвався. Я реально зареєструвався в грі YouChoose. Бачиш? Клас, клас. Така чудова новина, що дійсно зараз в інтернеті набирає популярність гра, яка називається YouChoose, де ти можеш бути політиком. Зараз скажу, у мене був вибір. Можна політиком, прем'єр-міністром, можна депутаткою. Ось, реально. І я обрав, що я буду президентом. І в мене вже перше запитання сьогоднішнього дня, під якими я отримав плюс 6 міжнародну репутацію, мінус 8 рейтинг і мінус 4 безпеку. От і все. Да. Але в мене міжнародна репутація виросла, тому що я планую стати депутатом Європарламенту. Ну, в мене є ж така. Я, тобто, вже розробив стратегію в цій грі. Ось, тобто, ви можете теж пограти. Дійсно, від того вам кожного дня приходять якісь питання, ви обираєте якісь рішення, і від цього ваш рейтинг і рейтинг вашої країни починає або збільшитися, або зменшитися. Ви так змагаєтеся, так зрозумів, з іншими країнами, з іншими людьми, які грають в цю гру. Ось так. Тобто, так прорекламував так гру. Ну, а тепер далі ти. Далі я. А ми, тобто я і Ольга Ціпсанова, спробували себе у ролі пасічника. Як нас це вийшло, дивіться у рубриці «Професія середини». Сьогодні ми виїхали за містом не для того, щоб помилуватися природою, а для того, щоб попрацювати. У рубриці «Професія середини» ми спробуємо себе у ролі пасічника. Покаже, розкаже. І, сподіваюсь, пригостить медом джоляр зі стажем. Тож знайомтеся, Сергій Федорович, Разаном і його пасіка. Перший крок до нової професії потрібно розпочати з захисної сітки. Так? Так, одягаємо. Мед ми любимо, а от ужалення бджіл не дуже. Сергій Федорович, покажіть, будь ласка, що це у вас таке? Ознайомимося з основним інвентарем. Значить, це є димар, який використовують для зниження агресивності бджіл. Ой, дмухай на мене, дмухай. Дує. Та не на мене, на бджіл дмухай. А чи заспокоює нашого оператора? Це є основні інструменти, це є стамеска, якою зрушують стільники. Зараз ми підемо до бджолиної сім'ї і проведемо огляд бджолиних сімей. Огляд. А ви не одягаєте захисну сітку? Ні, я не вас одягаю. Вас не жалять бджоли? Ну, знаючи їхні поведінку і з роками вже привикаєш, і кількість ужалень зводиться до мінімуму. Скажіть, будь ласка, як зараз себе бджоли поводять? Вони бачать посторонніх людей. Як можна спрогнозувати їхню поведінку? Ну, якщо ми не будемо втручатися сильно в їхнє життя і існування, і не будемо наносити їм шкоди, значить, вони будуть сприймати нас добре. Зараз бджоли менш агресивні, мало агресивні, тому що в природі є багато недозборів, багато нектару, квіткового пилку, корму, і вони зайняті забезпеченням себе кормом, нектаром і квітковим пилком. Наш пасічник Сергій Федорович працює викладачем. У нього навіть вулики в статтях наукових. Ви хотіли меду? Ми зараз будемо шукати мед. Якщо тут нема, значить в іншому вулику. Будемо шукати до тих пір, поки не знайде. Любий каприз. Дівчата, вам. Ось, дивіться, це все стільник з розплодом. Це дуже хорошо. Це указує на високопродуктивну бджолину матку, тому що вона відкладає багато яєць. За добу вона зараз може відкласти, в залежності від породи, до 2000 яєць. Ось, дивіться, для того, щоб мед був смачний,
щоб мед був не забруднений, тому що мед, на превеликий жаль, теж може бути забруднений. І забруднюється безпосередньо в стільниках, від стільників з довгим терміном використання. Там залишається в таких стільниках якість меду нижча, чим в стільниках свіже відбудованих. Ось свіже відбудований стільник. Це ми ставили в ощину. Ось бачите такі пластинки. Це ви купували? Так. Прикріплюємо до цієї рамочки, і бджоли, молоді бджоли до 18-денного віку, значить, вони відбудовують оці комірки. Рівненько, рівно, без всяких замірів. Як звуться ці бджоли до 18 днів? Нельотні бджоли. Нельотні. Малолетки, коротше. Як мені зрушити це... ось так, так, як ломом? Сильніше, тут сили потрібно, але хочеться обережно, щоб їх не стривожити, не роздраконити. Ось так, ще раз, так? Так, так, і ще тут. Виходить? Ще тут. Буде з мене пасіч. Так. Так, обережно. У пошуках меду. Є? Є. Щось трішки є. Знайшли. Ось є мед. Знайшли ми мед, але це мед. Дуже мало його. Це ще не той мед, який можна відкачати, тому ми мусимо ще шукати в інших сім'ях. Тут ми не знайшли мед, тоді йдемо його шукати в іншому вулику, так? Так. Тож ходімо з нами, не пропустіть. Бджоли вже будуть. Вони вже зрозуміли, що ми що прийшли по мед. Забираємо наші дощечки, кладемо їх сюди, правильно? Так. Так, відсуваємо, ще візьмемо ось цю досточку. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут мед, бачите, є мед. Вже є мед, дивіться, які молодці. Уже нанесли мед. Пахне, пахне воском, пахне медом. І скільки десь тут бджіл на одному? На одному стільнику може бути до 2,5 до 3 тисяч бджіл. А що вони зараз роблять? Зараз вони переробляють нектар у мед. Ось якраз матка, бджолина матка, вона є одна. Ось ця велика, так? Так, ось вона. Ось вона. Вона теж приймає участь у переробці? Ні, вона не приймає участь у переробці. Вона, шукає вільних комірок, щоб відкласти яйця. Ви хотіли побачити трутнів. Ось вони. Знайшли трутнів. Да, ось. А як він, чим він відрізняється? Він не жалить? В нього немає жала, він яйця. Більший. Ось так виглядають ті, трутні. Хто не роблять. Повні, гладкі такі, порівняно з бджолами. Трутень – це сезонний житель. Він живе, значить, 3-4 місяці. Від ось травня місяця десь до серпня місяця. В серпні місяці бджоли вигонять трутнів, і вони не можуть самі споживати, живитися нектаром і гинуть. А що найважче в вашій професії? Значить, найважче в нашій професії в бджолярській – це період, коли гинуть бджоли, і ми не можемо їм нічим допомогти. Ну що, друзі, ми добули ось таку сотку, дивіться, вона така важкенька, я вам хочу сказати, дуже важко тримати її в руках. Видно наш медок. Сергій Федорович пішов по приладдя, за допомогою якого ми виріжемо наш мед і будемо його ласувати. Гарненький такий. А, пахне. Ух. Найсвіжіший на природі. Да, свіжесенький медок. І ось настав цей час, заради якого ми приїхали. Будемо добувати наш мед. Враховуючи те, що ми дуже любимо бджіл, особливо я, то навіть таким чарівним дівчатам все не віддам.
залишу трошки бджолам, поверну назад у вулики. Спробували ми себе в ролі пасічника, дістали дорогоцінний запашний мед. Які все ж таки плюси, а можливо є й мінуси в цієї професії? Ну, за мінуси не можу сказати. А скажу за плюси. Це здоров'я для людини. Окрім цього, на сьогоднішній день дуже є актуально використання біополя бджіл. Значить, бджоли мають дуже високе біополе. Ось поки ми говорили, до нас прилетіла наша подруга, вже бджілка, так? Вже ми з нею знайомі, вона нас не кусає, не жалить, а прийшла збирати мед. Повернути назад у вулик те, що ми забрали. Так, бачите, яка вже трудолюбива, вже відразу до праці. Все забирати. Ну що, друзі, ми поговорили вже і про плюси, і про мінуси, які є можливі. Давайте тепер будемо пробувати куштувати все-таки цей мед, так? Найсвіжіший, добутий на природі, на чистому повітрі. Смачний, такий солодкий, блискучий, гарний мед. Мед з весняних медоносів. Я хоч і не дуже люблю солодкий, але цей кусочок я точно з'їм. Нікому не віддам, не? Ми сьогодні спробували себе в ролі пасічника. Ну що, Іночка, підсумуємо? Чисте повітря. Релаксація. Сонечко, так? Відчуття звуків, коли бджілка шумить. Це ж теж воно лікувальне таке. Користь меду. Так здорово, чисте повітря. Цвірінькові пташечки. Аромат цвіту і жужжать бджоли. Немає нічого кращого. Ну що, не їдемо на роботу? Ні, залишаємося тут. Ну що, друзі, ми продовжимо програму «Новий день». Як і обіцяли, до нас у студію завітав Костянтин Прилєпський, який є організатором фестивалю «Дивні люди». Тож, Костянтин, доброго ранку вам. Доброго. Саме так виглядають організатори фестивалів «Дивні люди». От бачите, як насправді. Якщо ви думали, що буде просто людина в кроватці, то ні, ні, не так, справді. Так, перше запитання, як я вирвався? Сидів собі спокійно. І перше запитання таке, що за фестиваль, розкажи, звідки взялась ідея і взагалі так чимось, щоб зацікавити людей реально саме створенням або ідеєю цього фестивалю? Ну, скажімо так, ідея взялася дуже давно вже. У Вінниці цей фестиваль проходить вдруге, а насправді ми ще там три рази до цього проводили цей фестиваль у Луганську. Я з Луганська сам. От, і після того, як перебралися у Вінницю, десь роки півтори були такі міркування, типу, чого тут нема чогось подібного, бо місто, скажімо так, розполагає, тут є і вода, і скелі, і ліс, і все, що завгодно, все це в межах міста. Чому тут такого нема? Ну, нема, треба зробити. Зібралися, зробили. Тобто, так. А сама ідея, скажімо так, починалося все з не зовсім типового туристичного клубу. Чому не зовсім типового? Бо, на жаль, так вже складалося, що туристи також якось уявляються, що це люди, які тільки ходять у ліс, а в половини людей асоціація, вони входять в ліс тільки для того, щоб там прийняти. Тільки з рюкзаком, і тільки пісні поспівати. І, ну, трошки такий, не те щоб негативний, але скептицизм деякий в людей до цього. А ми захотіли показати, що, по-перше, дуже багато молоді ми в це все втягнули, це по-перше, а по-друге, що це все може бути здорово і здорово. Тобто ми дуже не підтримуємо усілякі розпиття чогось, взагалі чого завгодно. І по-друге, що це не є таким ось якимось тягарем, що обов'язково тягнути рюкзак, палатку, там ночувати, потім годувати комарів і таке інше. Тобто захотів, вийшов там, навіть якщо от просто прийшли вихідні, захотілося з сім'єю вийти відпочити, це такий самий туризм. Є такий термін похід вихідного дня, так? Тобто сходили, погуляли, повернулися, нормально, не треба ніде ночувати. Але показати, що це прикольно, весело, цікаво. Потім вже до цього додалися різні майстри, там, хендмейд, як це зараз називається, тобто якесь рукоділля там,
музики, там фаєршики і таке інше, різне, вже дуже далеке від класичного, знов таки, туризму. Потім виявилося, що дуже багато саме сімей з малими дітьми до нас приходять. Якось так змалювався вже остаточний формат ще в Луганську, що це саме сімейне свято, сімейний такий фестиваль, куди можна прийти з сім'єю, відпочити, подивитися, як можна відпочивати, познайомитися з безліччю дуже цікавих людей. Ну і саме цей формат ми вирішили далі використовувати і задіяти вже, коли в Вінниці це робили. І чому саме має назву «Дивні люди»? От ви вже сьогодні... Тому що вони не вживають алкогольні напої. Це дуже дивно, що люди не вживають алкоголь. Дуже дивно, що люди йдуть на природу і замість того, щоб залишати там купи сміття, самі прибирають і вивозять це. Це трошки сумно, але так, це дивно. Ну і насправді було багато ідей, як це назвати. В Луганську це називалося фестиваль арта, там дуже давня історія, звідки це взялося. Нічого близького до арти, до артилерії це немає, це було там з легендою подібно до Атлантиди. А тут ми все ж таки зупинилися на дивних людях. Мені подобається ідея, базована на фізиці. Тобто в мікромирі є такі частки маленькі, кварки, там бозони, всякі штуки. О, ні, я таких не знаю. Так, і от в цьому мікромирі є така характеристика, ну, фізики дуже цікаві люди, там є аромати, кольори. От є така характеристика, як дивина, тобто частки дивні. Угу. Причому там це так цікаво, що воно дивні, там є слабка взаємодія, сильна взаємодія, і от вони сильно взаємодіють, і при цьому вони живуть так, довше, ніж ті частки, які в слабій взаємодії відбуваються. Тобто така, ну, прикольна алегорія, мені це сподобалось. І от... А чому б ні, да? Чому будуть дивні люди? Це тебе технічна освіта, да? Так. А, я зрозумів, все ясно. Взагалі, коли ви закінчуєте якийсь політех, то ви не будете працювати якимось програмістом чи якимось інженером. Ви будете або працювати телеведучим, або робити фестивалі «Дивні люди». Тобто, ну, чого ти так зразу? Так. Можна ще грати на музичних інструментах. Та яка в тебе освіта? Журналістка. А, журналістика, бачиш? Ну, це журналістика. Це виключення справи. Добре, що люди отримують, коли прийдуть до вас на фестиваль? Коротше, до речі, де він відбудеться, коли він відбудеться, і що люди отримують, скільки днів буде відбуватись, і що люди, які задоволення можуть отримати, коли вони до вас прийдуть? Фестиваль ми проводимо, знов таки так історично вже склалося, на початку літа, але це другі вихідні літа, бо перші вихідні – це День захисту дітей, так? Тому щоб одне на одне нікому не заважало. Тобто це другі вихідні літа, цього літа це 9-10 червня. Це два дні, але знов таки ми заїжджаємо на територію, скажімо так, територію, ще напередодні 8-го, тобто ніхто не заважає заїхати 8-го. Це не якась закрита територія. Ми одного разу, там декілька років тому, проводили, була така спроба проводити фестиваль на закритій території, на базі відпочинку. Є якісь плюси, але більше мінусів. Тобто це, ну, трошки не те. Територія – це... Територія міста Вінниця, тобто це не треба кудись далеко їхати. Ідея така, щоб це було трошки ніби за городом, але в межах міста, щоб легко було дістатися. Ми об'їздили всю Вінницю, знайшли найбільш підходяще місце. Це так званий лісовий пляж, тобто це пляж за старим містом. Якщо від кінцевої зупинки і трошки від дому відпочинку трошки спуститися до Бугу, це до повороту на Сабарів. Там буквально, може, півгодини до греблі, якщо йти пішки. То це якраз там є така полянка, ми там на сайті і на Фейсбуці маркування зробили, як туди потрапити. Напередодні ми там розвішуємо прямо від зупинки, вішуємо маркування, як до нас дістатися. Потім все це знімаємо, щоб нічого не залишати. Дивні люди і стрілочки, так? Так. Там дивні люди живуть. Що саме там буде на фестивалі? Так? Тобто люди чим будуть займатися цілих два дня? Люди будуть відпочивати. Так, приїхали 8-го числа. Можна приїхати і нічого не робити. Зі своєю палаткою можна приїхати. Можна приїхати з палаткою. Як відбувається взагалі? Зазвичай проблема головна не тільки у пересічних громадян, а й у тих самих дивних людей, і у спортсменів постійно.
постійна проблема. Як тільки відбувається якийсь захід, і починаєш збирати людей, починається, ой, я туди не поїду, я ще нічого не вмію, що я там буду робити, я не зможу брати участь в змаганнях. Тому ніяких обов'язкових змагань, нічого обов'язкового, можна просто прийти і сидіти. Та можна смажити шашлики? Можна не сидіти, щодо смажити шашлики, там є декілька місць, локації, де... Скажімо так, організовано можна запалювати багаття, бо це все ж таки ліс, тобто ми з лісхозом домовляємось, ми їм обіцяємо, що ми беремо на себе відповідальність, бо багато людей, тобто отут можна, тут безпечно, там, вплоть до вогнегасників і все таке інше. Тобто, щоб це не було стихійно, скажімо так. Але ніяких обмежень, що саме повинні робити люди, нема. Є, що вони можуть робити. Тобто, ми туди зганяємо декілька, скажімо так, дивних саме людей. Тобто, ідея така – знайти людей, в яких, як то кажуть, шило в одному місці, так, які саме чимось займаються і яким цікаво розповісти про це іншим. Тобто це відбувається в форматі таких собі майстер-класів, але зазвичай ця людина потім нікуди не зникає, вона так само відпочиває тут же ж на фестивалі, тобто його можна спіймати там за рукав, потім довго з ним розмовляти, тобто на власне бажання. Формат, знов таки, від спортивного, тобто якісь там орієнтування, якісь там водні штуки, там сплави, от, там, наприклад, цього року буде, того року були рафти, цього року буде САП, тобто це дошка для веслування стоячи. Там, тобто можна якісь, буде спробувати? Тобто можна все спробувати, так. Само собою, різні види спорту представляють люди, які цим займаються, тобто вони кваліфіковані, це інструктори або спортсмени з великим досвідом, люди, які можуть надати кваліфіковані відповіді, як це треба робити, як це правильніше. Найголовніше, які потім можуть вже сказати, куди можна піти, щоб цим займатися. Тобто ми там цього року будемо ціль такі міні-брошурки готувати, списочки всіх місць, куди можна, в першу чергу, дитячих якихось там центрів, шкіл, спортивних, неспортивних, куди можна потім піти займатися. Бо зазвичай наступне питання таке, а коли з вами наступного разу куди можна піти? Я не організовую ніяких там походів. Ну, в Луганську я цим займався, тобто ми займалися організацією як в форматі громадської організації, так і в форматі комерційної. Зараз я от на тему технічної освіти, зараз я працюю майже за освітою, я програміст. Але познайомити людей, тих, хто хоче чимось займатися, з тими, хто цим вже займається, ну це класична проблема усіх міст. Я багато де в Україні бував. Проблема одна і та ж. Є люди, які чимось займаються, а є люди, які думають, що нічого взагалі нема, піти нема куди, нікому нічого не потрібно і таке інше. Трошки така дивна ідея показати, що насправді тут багато чого є і багато таких цікавих людей. Так само це як спортивні, так і неспортивні, тобто там танці якісь, я не знаю, барабани, файерщики. Знов таки файерщики, ми з хлопцями, дівчатами домовлялись не просто як шоу показали і зникли, а щоб вони провели маленький майстер-клас, тобто не обов'язково там вогонь крутити, можна тренувальні пої там, чи стафи взяти, покрутити, я цим теж просто займався колись. Можна це все покрутити, спробувати як це, можна пограти на різних інструментах музичних, можна там десь поспівати, потанцювати, можна побігати, можна, не знаю, залізти на дерево зовсім безпечно, можна навчитися тому, що оці всі мотузки, карабіни і таке інше, це не обов'язково, що кудись там йти в горець чи таке інше, це надзвичайно. В житті навіть потрібно. В житті, так. Застрягла машина, достав мотузку, два карабіни, зробив поліспаст, витягнув сам один, витягнув машину. У нас буде наступний такий гість, який просто так бере машину. Отакі всякі штуки банальні, тобто це і побутова, скажімо так, прикладна частина, і просто для відпочинку. Ще безліч локацій, якими будуть займатися люди. Тобто буде цікаво. Ще один цікавий фестиваль у нашому місті буде, і це добре. Я, наприклад, не чув про нього. Тобто в минулому році він якось прийшов не так. Для того ми позвалися до Константина, щоб він нам розповів, що це за фестиваль, і що в ньому буде цікаво. І ти дізнався, і люди дізналися. А нічого не відбувається просто так. Можливо, я попав на... став ведучим лише для того, щоб дізнатися, що буде такий фестиваль, тому що інакше я б не дізнався, розумієш? Константин, дякую вам за розмову, дуже приємно з вами поспілкуватися. Тобто, давай ще дати, скажи, будь ласка, як звідти
звідки дізнатися інформацію? Так, це 9-10 червня. 9-10 червня, так. Дістатися можна або зі Старого міста з кінцевою, ну, до туди доїжджає тільки 14-та маршрутка. Або з останньої остановки Сабарєва, але звідти трошки далі йти, але так само можна дійти до Сабарєва, значно. Але там треба буде всі скелі обійти і аж до Старого міста дійти. Все, зрозумів. Або ще простіше шукайте Костянтина Прилєвського в Фейсбуці, так? Можна і в Гуглі шукати. Або в Гуглі, так, і можете з'єднатися, він вам розповість, куди прийти, що робити, що з собою взяти, найнеобхідніше. І ви будете тоді в курсі всіх подій. Дякую вам за розмову. Дякуємо, що це щирі нас. Так, друзі, ми продовжуємо. До нашої студії ще завітає один гість. Тож не перемикайте, дочекайтеся, а поки дивіться нашу рубрику. Ні в понеділок, ні в п'ятницю. Ми сьогодні з тобою є, а завтра зникаємо, каючись. Та все віримо в нас, аж від Полтави до Кам'янців. І шаленою швидкістю бути вдвох звикаємо. Ями, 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 є ще поки. Ями, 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 хто ми є. Привидом я дозволю піти тобі, коли інші лишаються сам без тебе по місту. Як ніби п'яний хитаюся. Ями, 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 є ще поки. Ями, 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 хто ми є. Як і обіцяли, до нас студії завітав Сергій Грачов. Доброго раночку вам. Да, я нічого не обіцяв, це ти обіцяла. Да, це стронгмен, так далі.
Далі, які на День Європи покаже щось дуже-дуже-дуже цікаве. Друзі, тому приходьте на День Європи, ви побачите, що Сергій Грачов буде робити. Ще один фестиваль. Залетів до нас Сергій Грачов через відкрите вікно. Так сказати, грачі прилетіли. От. Ну що ж, Сергій в нас реальний стронгмен. Це, як ви розумієте, та людина, яка не просто ходить до залу, аби бути пляжником, щоб там собі на пляжі дивувати. Да, ви займаєтесь цим професійно спортом. Тобто, що таке стронгмен, що це означає і що треба робити, аби стати стронгменом? Крім того, що треба мати гарні гени від батьків. Ну, в першу чергу, мабуть, бажання треба мати. Поставлю на якісь цілі. Да, любой може це... Любой чоловік може ним стати, якщо сильно захоче. Тобто ти в дитинстві, коли батьки, хтось хотів бути космонавтом, хтось хотів бути міліціонером, ти сказав, я хочу тягати автобуси. Що, ні, я не говорив так, я просто в середині хотів. Ну, я не говорив об этом. Я займався тяжкою атлетикою до цього. Вот, а в стронгмен попав тільки в 2015 году. А, в 2015 році. На ту пору, да, вже були відкриті категорії весові. Тобто атлети розподіляються на три категорії весових. То есть я выступал в категории до 95 килограмм. Выполнил норматив мастера спорта и пока так. Сколько лет вы уже занимаетесь, например? Від какого віку почали? Вообще 18 лет в спорте. Ух, ничего себе. Да. Классно. Сила в бороде? Тобто це не через цю бороду, ти такий крепкий, ні? Не через цю бороду. А, зрозумів. Добре, ну чи релігія не дозволяє. Чи ти загрізуме? Буде якийсь показовий виступ. Ти робиш якісь показові виступи. Що це ти таке показуєш? Чим дивуєш людей? Ну, в первую очередь, это была идея все-таки даже не людей удивлять, а больше деток. То под них было так как бы придумано. Вот именно это действие на 19 число мы буду тянуть автобус. Должно было быть два, но по техническим причинам, именно на той территории, где мы в парке это делаем, там, ну, асфальт не позволяет. Я читала, что он проваливается спорта. Он, да? Он, да, он очень мягкий, поэтому остановились на одном, мы посадим туда школьников. Ну, і спробуємо протягнути їх там десяток метрів. От і все. А, ну, до прикладу, скільки важить автобус? Автобус – це 12 тонн весить. 12 тонн. Тобто це 12 тонн плюс діти, які будуть у ньому. Ви будете його тягнути? Ну, до 2 тонн, може, ми ще його... А ви десь ще... Ну, тобто це вперше таке, чи ви ще таке десь виконували? Ні, ну, як би... Так офіційно, то вперше. А так, то, звісно, тренувався. І на тих же автобусах. Ще тобто це така ось реклама. Евакуація автотранспорту. І такий Сергій приїжджає такий на маршрутки з марсеткою, такий, знаєш, такий накинув собі на плече і повіз кудись. Так, можете, буває таке. Ну, тобто, ні, так. Ну, можна, якщо що, да? Не можна. Ну, якщо реально будуть важкі часи, то ну, зробимо. Там вже посмотрим. Якщо що, там номера. Да, такий стартап такий. Да. Розкажіть, будь ласка, чому саме спорт? Чому ви вирішили ним зайнятися? Тобто, якась повинна бути та ідея фікс. Чому саме спорт? Ну, не вийшло стати рок-н-рольщиком, став спортсменом. Клас. Не знаю, чому. Ну, так. Бо не п'єш. Бо грузчиком не вийшло, бо не вийшло, бо не п'єш. Ну, приблизно так. Ну, куди там? Ну, а, ти. Ну, тобто, це нормально. Ти ведеш спортивний спосіб життя. Так, зараз йдеш в зал. Чи ти в залі живеш? Тобто фактично живу. У мене професія ще зв'язана, да, я ще тренером. А, я зрозумів. Тобі там постілю під турніком, і ти там просто там одразу покидаєш. Скільки ви от займаєтеся в день десь, ну, отак чисто для себе? Не тренуєте інших, а саме для себе, щоб тримати своє фізичне тіло в нормі? Ну, взагалі, по-чесному, то кожен день тренувався, але зараз не тренуюсь кожен день. Місяць назад вийшов з лікарні. А що це? Травмувався сильно. Ага. Тому зараз... Стараємося два рази, три рази в неділю фізкультурою займатися. Ну, а, у нас рубрика яка така, фізкульт-привіт. Да, це приблизно таке ось. Ну, кроме що так, да. Поэтому, а, так. Вмикаєш о 7-й годині. А взагалі, має бути режим, смотря как у кого, кийця или хто преследує. А який все-таки правильний режим, да, у спортсмена? Тобто, як він має все-таки харчуватися, як він має хорошо займатися? Хорошо, він має харчуватися. Ну, це вже добре. По времени. Сон має бути не менше 8 часов. Ще хорошо бути дневний сон. А, то есть в ночной 8 часов и днем? Еще днем надо поспать, конечно, после обеда. Ага, класс. Ну, это уже, если серьезно заниматься, это уже твоя профессия, да, то надо много времени этому уделять. То есть там не прокатит пойти где-то отвисеть там всю ночь, да, и потом пойти на тренировку, то есть... Уже все, да? Уже все, да. Ну, это зранку так, спортсмен, стронгмен прокидается, так давай, о!
Давай, намалюємо такий день, звичайний день спортсмена. Прокинувся, так. Ну на мене ж не треба рівнятися, у мене за такий день. Ну давай, ну розкажи про свій. Ну прокинувся, поїв. Так, прокинувся о 7 ранку, так? Ні, в 7 можу вже бути на роботі. О, на роботі це вже в залі, так? В тренажерному залі, так. А, нічого, так пішов. Ну ясно, що ти тоді в день поспиш. Ну от, обов'язково завтра. Поработали там. На завтрак з'їв там 2 десятка яєць. Ну, ти перевеличуєш не два, ну до десятка можна. Десяток є, так? Такий омлетик собі. Так. Ну, з проруху, чесно. Ну, з цим овсяночка хорошо. По утрам. Ну, от, потім на роботу. Там перебіжки туди-сюди, потренуватися. Ну, у мене якби зв'язано, дом, робота, все, більше ніяких інтересів немає. Дома, вот автобусы эти, автобусы, дома, да. Работа, автобус, это просто так. Вот в секрете держали, у меня ребенку 3 года, она всем уже рассказывает, что папа ее тянет автобус. И никто не верит. Нынче вы это продемонструете. Я думаю, что все это побачат и поверят обов'язково вам. Розкажіть нам ще, будь ласочка, ви готуєте, тобто це така велика, 2 тонни ви майже сказали, так? Чого? Ну автобус і діти, це все разом. А, ну діти в 14 буде, так. Да. Да, як ви готуєтесь до цього? Тобто все-таки, я думаю, що все-таки якісь силові навантаження для вас повинні бути, чи як? Як ви виконуєте? Ну, тренувався, тобто на щось вже способен. Поїхали в депо автобусне, прив'язались, знайшли більш-менш рівне місце, попитки там туди-сюди. Ну, тобто ви ж навіть пробували, ну, так? Ну, звісно, так. І не тільки автобуси, і фури вийшло. Ну, обідно те, що там місце таке. Ну, воно вроді красиве, іроніка, але цей асфальт чуть розстрелив. Нічого. Так було б паровоз, було б длинніше, було б цікавіше. Ну, коли два їх. Так, нічого. Ну, буде ще цікаві штуки, я просто не буду говорити, які. Ага, ви тобто тримаєте все у секреті? Ну, це не 19-го, але на будущее ще буде. А, просто пізніше, да, якийсь інший фестиваль. Ага, зрозумів. Ну, 19-го, якщо що, ви хочете подивитися, як людина, одна людина тягне автобус повний дітей, 14 тонн, то, в принципі, 14 тонн – це приблизно… Зараз ми там 280 мішків цукру. Отак ось, да? Тобто, якщо що, ну це крутіше, ніж грущик. Бо грущик один мішок кинув, а ти відразу так 280. Сергій, скажіть, будь ласка, можливо, є якісь плани на майбутнє? Отак, тобто займатися спортом, да? Як ви казали, що ви вже десь ну, чи берете участь у чому, чи можливо хочете десь взяти якусь участь? Ну, щось пов'язане з спортом. Ну, все поки в спорті, извините. Пока все в спорте. А какие планы на будущее? Ну, главное, чтобы травмы зажили. А когда их не будет, будут уже и результаты. То це виходить, ти травмований, будеш все одно тягнути автобус, да? Ну не травмований, вже там трошки відійшов. Не трошки, а так. Хорошо. Ну, добре травмувався, але ще не відійшов навіть, так? Да? Ага, я зрозумів. Оце Сергій йде на такі ось жертви, бачите, для того, щоб зробити наш День Європи набагато цікавішим. Так. Да. Ну, єдине, що відрізняє, те, що відрізняє ще наш День Європи від того, що Сергій би робив інші якісь свята, це те, що автобус буде на євробляхах. Ну, тобто, так, ну, щоб до Європи прив'язатись. Жарт такий у нас уявлений, так? Розкажіть, будь ласка, можливо, от ви дасте якісь поради. От люди хочуть зайнятися спортом, так? У вас це здоровий спосіб життя. Може ви щось їм порадите? От з чого потрібно почати? Я так розумію, що для початку це взагалі має бути бажання, але все ж таки від вас ми хочемо щось таке цікаве почути. Извините. Ну, бажання і посмотреть просто в будущее, заглянути, ким ти можеш, яким ти можеш дійти до того моменту. Якщо все здорово, то, пожалуйста, ну. Как показывает практика, все начинают уже ближе к годам, когда уже начинают то болеть, и то уже начало, надо все-таки спортом заняться. Раньше, то да? Да, это надо с детства уже. Ну, хотя бы любовь, не физкультурой заниматься, не говорится о том, чтобы профессионально сразу в секцию отдавать. Тобто, займатися просто спортом само дитинства. Привити дитині любов до спорту і тоді. Басейни, і за пробіжки. А де все-таки краще займатися, наприклад, в залі чи все-таки вдома? Ну, як в залі і по і з класним тренером. Оце тоді буде 100%. Да. Без тренера це буде тільки в ущерб собі. Тобто ми можемо неправильно зробити якусь вправу, м'язо. Це ще м'яко сказано, вправу, це ще окей, да. Ну, должен бути поводырь такой, як сказати. Який слідкує. Це чоловік, який зі сторони наблюдає і коректирує.
Якщо будеш пропускати тренування, щоб він міг прийти тебе так підняти за шкіркою і затягти в зал, прив'язати там ланцюгом, поки не зробиш якусь частину завдань, ну там якусь програму, то не відпустить. А ви сварите своїх відвідувачів, які, наприклад, сьогодні прийшли, а два дні не ходили і там на третій день прийшли? Буває так? Сварите, що ой-ой-ой? Ну так, чуть-чуть, ну... Не сильно, так? Даєте їм такий типу, як, да? Типу, приходять? Питаюсь дати. Да. Да, взрослі люди вже будуть так. Самі мають дбати про себе. Да. Вже класно. Так? Так, я зрозумів. Тобто, в принципі, є такі батьки, які от приводять дитину і кажуть: "Давай, Серёжа, жги, роби з ним щось". Ні, ну, так то не було. Бо він такий в комп'ютерні ігри тільки грає і все. Ну, ні, все-таки був один случай. Ну, не дитина, вже 15-літній хлопець був. Ну, ще дитина. Ну, да. Ну, такий юний. Ну, такі, можна як 30 буде дитина. Ну, ти правий. Було. І як? І що? Як він відреагував? Тобто йому це сподобалось, не сподобалось? Ну, затягнуло йому зараз на ту пору, по-моєму, 22, і він зараз вчиться в Польщі. І все-таки мені висилають відео, як він там піднімає штангу, тренується. Клас. Ага. Ну, це хорошо. Ну, звісно. А, розумію, прикольно, так, да, набагато краще, ніж бути чим студентом, так, просто чим просто, да, студентом в Польщі і грати в комп'ютерні ігри. Ну, так, в здоровому тілі здоровий дух, як кажуть, так? Вам треба обов'язково, ну, підтримувати свій здоровий дух, а то ви кашляєте, захворіли, так? Так. Так, сторона в мене теж хворіють, насправді. Але насправді, може, знаєш, ти будеш кашляти і так ривками тягнути автобус, знаєш, і там на пару метрів протягнув. Незвичний такий рекорд України такий. Так. Тягання автобуса з кашлем. Так, ну ні, ну що ти вже ж? Ладно, жартую. Бо ти реально великий, і я щось, здається, що я починаю переходити межу. Та фішка, що невеликий, 80 кілограм тільки. А, добре. А, прикольно. Ну все одно, якби. Все одно. Це 80 кілограм язів, а не 80 кілограм чогось там. Сахар, як ти сказав, так? Ну, може бути цукор, так. Добре, Сергій Речев, дякую вам, що ви до нас завітали, що ви поділилися, що ви розказали. Приходять до нас гості ще розказувати, як правильно займатися фізкультурою. Ми дуже раді з вами познайомитися, а ми продовжуємо далі. Тож, друзі, не перемикайте, у нас дуже багато для вас цікавої інформації. Тож, зараз наступна рубрика. Цього тижня ми говорили, чи безпечна рання поява родимок. Я не думаю, що це вже так небезпечно. Це вже в такому віці зрілому, коли організм сформувався, певно, якщо якісь новоутворення нові. Якщо дитина родилася з родинками, то вони, певно, це вже треба наблюдати, я не знаю. Ні, ну якщо вона ж дуже велика, я, наприклад, дітей таких не бачив, що, ну, може, є. Ну, до лікаря. Лікар, обстеження у лікаря, і потім лікар каже, які і що, що робити. Завжди є один день в рік, коли всі дерматологи, в яких є дерматоскопи, вони безкоштовно можуть подивитися дитину чи навіть дорослу людину і дати своє заключення. Тобто в цьому немає проблеми, головне, потрібно, щоб було бажання. Слідкуємо, ну, не знаю, теж з такого, щоб прямо десь велике щось там родинки, теж ми не сталкувались. Тому я знаю сам лічно, трагічні даже результати того, що там із-за родинок ставалося, але ми теж не пересікалися там, навіть не знаю. У детей родимые пятна, есть родимые пятна, с которыми ребенок рождается. То есть это гемангиома, это одна область родимых пятен. А есть родимые пятна, так называемый меланстарный невус или родинка коричневая, да, они появляются только после 5 лет. Родинки не появляются в 2 годика, это редким, за редким исключением. В основном это вот возраст 5-6 лет. То есть если мы говорим о родинках, их надо просто наблюдать.
То есть, понимаете, вот какая-то повышенная тревожность, когда вот у нас так получилось, что активно очень начали пропагандировать эти программы, вот день меланома у нас вот в нашем учреждении, мы тоже активно смотрим бесплатно, то есть это хорошо, но иногда это уже просто перегибается палка, и уже у людей начинается психоз. То есть это, до этого людей тоже доводить не надо. То есть все абсолютно контролируемо, все абсолютно. Пришли, здесь нету ничего такого сверх какого-то вот ужаса, да? Увидела мама, что-то ее напрягло. Ну не сидите тогда целый день на солнце, если вы за это переживаете, понимаете? Можно вопрос решить совершенно по-простому. Опа. Ой, пробачте. Я дивлюся реально, коли в нас відбудеться наступний фестиваль, тому що в нас є інформація про те, що в нас у Вінниці дуже скоро відбудеться фестиваль Вінбукфест. І насправді невідомо поки що, яку дату ми знайдемо, якою дату буде фестиваль, але це буде один день. Це культурно-мистецький захід, в якому будуть приймати участь як видавці, так і люди, котрі займаються продажем книг, так і різні письменники, поети і так далі. Тобто можна буде з ними поспілкуватися і, напевно, можна навіть купити книжки якісь зі знижкою. Він буде відбуватися з 12 до 12 години, але поки ще не встиг знайти, якої дати. Тому я думаю, поки в нас буде наступна рубрика «Я знайду», але Інна зараз розповість ще трошки про цей фестиваль. Так, звичайно. Вінбукфест буде презентація книги. Прийдуть до нас дуже цікаві автори, які, от я вам зараз скажу навіть хто. Сергій Таджин, Ірина Мацко, Наталія Горницька, Ігор Шуров, до речі, теж буде дуже цікаво. Тому, друзі, якщо ви полюбляєте книги, якщо ви полюбляєте читати, вас взагалі цікавить українське слово, тому обов'язково прийдіть на цей фестиваль, вам буде цікаво, і тобто ви для себе дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації. А тим людям. Якщо у вас є інтернет, то можете зараз самі знайти, бо я зараз знову буду під час рубрики шукати насправді. А наступна рубрика коротенька, напевно, буде знову. Я не встигну знайти, якої дати справді буде цей фестиваль. Але це ще один фестиваль в нашому місті, це дуже добре, тому що реально поки що ми дуже багато себе цікавого тільки що дізналися, реально дуже багато фестивалів, і це дуже насправді добре. Тому приїжджайте, завітайте у Вінницю, якщо десь нас хтось дивиться потім. Так, звичайно, книжковий фестиваль, так, тобто спробуйте українське слово на смак з рубрикою «Мова знає», і теж будете володіти українською мовою. Тож дивимося зараз рубрику «Мова знає». Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. Як потрібно запитувати, коли хтось хоче стати в чергу за чимось? Крайній чи останній? Цікаво, що про це думають вінничани? Останній. Крайній. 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 Останній? Да? Як правильно? Останній чи крайній? Крайній. Останній. Крайній. Крайній. Останній. Крайній, я думаю. Крайній. Останній, мабуть. Крайній. Вислів «хто останній» належить до найбільш суперечливих. І багатьох він навіть ображає. Це відбувається тому, що серед значень слова «останній», пов'язаних з порядком розташування ряду предметів, є і суто оцінні значення – нікчемний або найгірший. Звідси намагання замінити його на «хто крайній». Часом дехто сердито виправляє – не крайній, а останній. Як же правильно? Запам'ятайте. Останній у черзі – це той, що закінчує собою чергу. Прийшов недавно. Фраза використовується, щоб встановити черговість, знайти того, за яким ще не йдуть інші, зайняти місце в черзі, не порушуючи її порядку. А запитуючи, хто крайній, ви ніби відсторонюєте людину від черги, запевняючи її, що вона на краю, збоку, тому порушує послідовність. Заміна прикметника «останній» на «крайній» призводить до неточності мови. Український мовознавець
Доктор філологічних наук, професор Олександр Данилович Пономарів пропонує найнейтральніший варіант. За ким я буду? Закріпимо. Отже, займаючи чергу, питайте, за ким я буду? Або хто останній? Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз будемо поповнювати словниковий запас дивовижними українськими словами, які допоможуть позбутися суржику в щоденному спілкуванні. Дошкуляти. Що означає це вишукане українське слово? Допоможуть нам у цьому розібратись маленькі експерти. Заважати. Дошкуляти, вреднічити, шкоди робити. Заважати. Дошкуляти, заважати. Дошкуляти – це означає, кому зіпсувати настрій. Заважати. Я іду. Ну, доставати, дошкуляти, байдикувати. Заважати. Я своїм друзям не дошкуляю, бо дошкуляти – це означає, що ти не можеш нікого ображати, бо тот, хто, кому ти ображишся, може тебе образити. Звісно, ми поважаємо думку наших експертів. Але загляньмо до словників. Запам'ятайте, дошкуляти – це словами або діями вивести з рівноваги, образити, зіпсувати настрій, завдати неприємностей. Синоніми – насолити, допекти, дійняти. Подивімось, як користувалися цим словом українські письменники. Іваниці ж було скрізь однаково. Він так само сяяв чистотою очей своїх повсюдно. Ніякий сум не дошкуляв йому. Павло Загребельний. Чи, може, рана дуже дошкуляла? Його ж там куля трафила все дно. О, де мій Корсунь? Де моя Пилява? Де перемог високе знамено? Ліна Костенко. Є в українській мові і сталі вислови зі значенням «дошкуляти» – це такі. Допікати до живого. Зачіпати за болюче місце. До живця проймати. Діймати до серця. Кусати за серце. Отож, не дошкуляйте людям, які вас оточують. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі. Ну що, друзі, ось така солодка українська мова, так, в гарних, дуже підібраних варіантах, і дуже гарно звучить, правда? І вона дійсно вчить, тому що я дивлюся цю рубрику і реально запам'ятовую не всі слова, які там говорять, але насправді декілька так. Слів я готовий. Тож, друзі, готовий. Якщо ви хочете володіти ще не тільки українською мовою, а ще якусь іншою мовою, для вас тоді рубрика «Слово дня» вірменською. Будемо говорити слово «магазин», тож дивимося, складно, легко, просто чи як воно там, дивимося. Привіт! Мене звати Аїда. У рубці «Слово дня» вивчаємо вірменську. Ханут. Саме так вірменською буде магазин. Запам'ятайте, ханут. Є з кинумем ханут. Я йду в магазин. Мець ханут. Великий магазин. Гакусти ханут. Магазин одягу. Сподіваюся, ви запам'ятали. До наступного уроку! Опа! Насправді, дійсно, тепер, якщо ви вранці просто прокинетесь, відкриєте очі і ви зрозумієте, що ви у Вірменії, тому ви зможете дуже швидко знайти ханут. Тобто запитати, де ханут, і знайти, і купити собі хоча б якоїсь їжі і одяг. А ну ми зараз перевіримо, а ти пам'ятаєш, як з польської буде магазин? А, ну що ти, що з осені? Женя, як, два тобі. Як буде? Буде склеп. Склеп, точно, зрозумів, ну. Все вірно, да, це такий незвичний магазин. Як мінімум, ти вже знаєш, що магазин – це буде склеп, і як ти сказав? Ха.
Ханум. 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 Ну, я сподіваюся, що якщо я десь невірно ставлю наголоси чи ще щось, то вірменські меншини нашої області, вони мене вибачать. Сьогодні ми говоримо про фестивалі. Доброго ранку. Сьогодні ми говоримо про фестивалі, яких дуже багато у нашому місті. Я так зрозумів, що в нас вже настільки багато, що є накладки. Тому що тільки що, коли в нас був гість, ми говорили про фестиваль «Дивні люди». Це сімейний фестиваль, який має відбутися на березі нашої річки. В якому будуть представлені дуже багато різних видів спорту або різних хобі, які ви просто так не зможете знайти. Тобто це будуть представники цих видів спорту розповідати про на цьому фестивалі. Але в ці ж самі дні, 9 і 10 червня, всі любителі можуть роз'єднатися. Хтось піде на фестиваль «Дивні люди», дізнаватись про якісь цікаві заняття, незвичні хобі. Ті люди, в яких хобі автомобілі, можуть поїхати на аеродром Калинівку. Тому що 9-10 червня знову відбудеться змагання дрифтерів. Ось організатори обіцяють, що буде нова траса, будуть нові учасники, знову будуть учасники з-за кордону з різних країн. Тобто вхід, як завжди, була величезна кількість народу. І тут будуть і досвідчені пілоти з багатьма титулами, і новачки, які ще тільки сподіваються на майбутні перемоги. Всі охочі зможуть завітати і подивитися цей чудовий, можна сказати, теж фестиваль автоспорту. Теж, звичайно, подивитися на ті автівки, так, познайомитися з ті, хто водить ті автівки, так, запитати, чи це класно, чи це є адреналін якийсь певний, почути цю гуму, понюхати палену гуму і почути скрежет цієї гуми теж можна буде. Побачити кілька невеличких аварій, це теж відбувається, тому що під час дрифту машини дуже близько йдуть одне до одного, і буквально зазвичай, якщо помиляється перший пілот, то другий пілот, який йде за ним, він відразу робить з ним невеличке Ну, ми не будемо про погане, будемо про хороше. А це добре. Так для цього всі і приходять. Ти що думаєш, піти просто і подивитися, як всі ідеально проїжджають? Ні, це теж, це адреналін, це цікаво, коли в кого хтось втрачає бампер. Тобто це дуже прикольно. Ну, добре, що це закінчилось тільки бампером, знаєш? Ну, насправді так і відбувається, так. Там, ти не була, я так зрозумів, тому що там багато таких невеличких мікроаварій. Але я думаю, все-таки, що там є і швидка, і всі необхідні речі, які допомагають їм, щоб все було добре. Головне, щоб аптечка була в машині, так, щоб можна було зрозуміти. Так. Так. Добре, ми розказали вам цікаві новини. Новини, можна сказати, що це як майже рубрика «Афіша», ми зараз говоримо, тільки трошки дивимося набагато наперед, на місяці і так далі. Тому що в нас сьогодні така тема передачі. Говоримо про літні фестивалі у місті Вінниця. Але не про фестивалі, а про різні події, які також відбуваються, відбулись або будуть відбуватися в нашому місті, більше знає Аліна Бабій. Доброго ранку, на часі новини. Партію контрабандного тютюну виявили працівники Держприкордонслужби у Вінницькій області. За 70 метрів від лінії кордону з Молдовою на березі річки Дністер прикордонники виявили 720 кілограмів тютюну та надувний човен, яким зловмисники планували перевозити контрабанду. Орієнтовна вартість товару – 400 тисяч гривень. Наразі тривають заходи з пошуку причетних до даного правопорушення. За збут наркотиків працівники поліції затримали усю родину. Оперативники управління протидії наркозлочинності взяли під варту 44-річну вінничанку, її 25-річну доньку, зятя та племінника. Півроку вони збували наркотик метадон. У прес-службі обласної поліції розповіли, рекламували товари в інтернеті, соціальних мережах. Про їхню діяльність у Вінниці та області повідомили громадяни. Нині зловмисники перебувають під вартою. Цьогоріч на розвиток аграрного сектору Вінницької області передбачено понад 6 мільярдів гривень державної підтримки. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку, екології та природних ресурсів облдержадміністрації Микола Ткачук. Тваринникам Вінниччини уряд виділив 4 мільярди гривень, на розвиток фермерських господарств – 1 мільярд гривень, садівникам – 300 мільйонів. Решта піде на здешевлення сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва та часткове відшкодування банківських відсотків. У
Вінниці через ремонт на місяць перекриють дорогу до мікрорайону Корея. Від сьогодні до 12 червня по частині вулиці Генерала Арабея здійснюватимуть реконструкцію інженерних мереж. Рух маршрутного таксі 11Б в обох напрямках організують іншим шляхом – через вулиці Олесі Українки, Магістратську та Хмельницькому шосе. Селище на Вінниччині змагатиметься за поїздку до Німеччини. Нині проходить третій всеукраїнський конкурс «Неймовірні села України-2018». Серед 20 півфіналістів – селище Чечерник Вінницької області. Наразі громади селищ пишуть свої бізнес-плани, які і будуть змагатися за перемогу у фіналі. У випадку першості представник Чечерницької громади отримує можливість обмінятися досвідом з мешканцями Німеччини. Крім того, одне з 10 сіл фіналістів отримує подарунок від посольства Королівства Нідерландів в Україні, а саме клумбу з тюльпанів, що дозволить селу стати ще привабливішим. Сьогодні на території музею Михайла Коцюбинського відбудеться незвичний фестиваль під назвою «Відкриття галявини сонця та мрій Михайла Коцюбинського». Як запевняють організатори, лунатиме багато пісень та музики. Водночас учасники фестивалю не лише слухатимуть гаївки, а й працюватимуть, засаджуватимуть сонячну клумбу. На завершення присутнім влаштують інтерактивну екскурсію. Захід розпочнеться о 12:00. Потрапити на творче свято можуть усі охочі. На Вінниччині вдруге влаштують козацький фестиваль «Батоська битва». Серед розважальних заходів – показові виступи учасників військово-історичних товариств, козацьких організацій та клубів бойових мистецтв. Також присутніх дивуватимуть кінним театром і вогняним шоу. Проходитиме дійство з 1 по 3 червня в селі Четвертинівці Тростянецького району. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 18 градусів тепла, ясно. Це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Вдалого дня! І знову навіть в новинах у нас буде фестивалі, настільки цікаві фестивалі, що аж не встигають переключати камери і види. Ось, насправді, дійсно, дуже багато фестивалів у нашому місті, але і для тих, хто любить подорожувати, для тих, хто любить відвідувати різні країни світу, для тих теж є величезна кількість цікавих фестивалів, про які ми зараз трошки розповімо. Невідомо, не думаємо, що зараз прямо всі рвануться на апельсинову битву в Італії, ось, але насправді треба знати, що щороку проводять в італійському місті Івреї наприкінці лютого апельсинову битву. Тобто це всі абсолютно жителі, гості цього міста вдягаються у середньовічні обладунки. Причому обладунки вдягають лише через те, що апельсини дуже важкі і реально ними можна завдати величезної шкоди, якщо довже добре і мітко його жбурнути. Тому всі вдягаються середньовічні костюми, середньовічні обладунки і починають апельсинову битву. Не знаю, хто переможе, але сухим від цього ніхто не виходить. Всі абсолютно в апельсиновому соку і всі потім, якби, не знаю, чи... Щасливі, задоволені. Ти любиш апельсини? Ну, так, в принципі. Ну, так. Але не тоді, коли він в мене летить. Тоді не люблю апельсин. Так, просто то. Після цієї битви, я думаю, ти маєш обов'язково полюбити апельсин. Розумієш? Так, зрозумів. Головне, треба шкурки швидко дуже обирати і так, ну... Ще раз, що ж, почекай, шкурки ще раз обібрати? Шкурку потрібно швидко обібрати, потім не так буде тоді важко цілитися в тебе, там, наприклад, да, відразу так раз і ляп, і все. Зрозумів. Тобто, якщо зняти шкурку, то просто буде не так боляче. Тобто, так. Все, зрозумів. Я не думаю, що цим переймаються, коли хочуть жбурнути апельсин в людину в середньовічних обладунках. Дуже цікаво. Такий фестиваль, так, а є ще дуже цікавий от у Китаї. Там роблять взагалі ціле льодове місто, вибудовують дуже красиві льодові скульптури, підсвічують його гарними такими ліхтарями і от організовують там якісь там фігурне катання, якесь ще от все, що пов'язане з льодом. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно, адже це ціле місто. Не так, як колись у нас в Вінниці було, знаєте, там одна фігурка якась, а ціле місто таке велике, здорове, воно дуже
гарно виглядає, дуже гарно виглядає. Дуже, ви не перемикаєте план, покажіть ще раз Інну, тому що в нас реально відбувається так. Покажіть, Інну, просто так відбувається, ти коли говориш, то це як, бачите, це як типу логотип. Бачите, всі думають, що зараз такий якийсь зооканал, ось перед собою. Ну і насправді це правда наш логотип, адже не тільки кролик, а ще й ззаді динозаври. Якщо ви бачите, кішечка там, от, це все робили руки нашої, так, звуку режисера да, нашої Ірини. Ми вже рекламували інші. Якщо що, звертайтесь, пишіть в групу у Фейсбуці, якщо ви хочете, для того, щоб вона вам теж скрутила такого чудового із зайчика або кішечку, або ще когось із паперу. Так, добре. Ще один фестиваль. Це, напевно, більш не фестиваль, але просто чудове місце для проведення, для зустрічі Нового року. Тому що, насправді, на Балі Новий рік відбувається, святкується не так, як в нас, він святкується не в березні. Тобто в березні це початок приходу весни, це початок прокидання, це початок Нового року. Але, насправді, коли зустрічають Новий рік, то абсолютно на всьому острові, це Балі, це ж острів, да, я так. Там, все нормально. Тобто ти можеш, все хорошо. Ти була там, да, тобто можеш собі дозволити. І виходить, але треба просто, можна не так, можна чоловіка просто знати, який може собі дозволити, і тоді можна відбувати. Та ми зараз не про це, ми зараз так про от, да, ми про, не про цих. Про фестиваль. Тобто, і так, це таке ось незвичне зустрічання Нового року, тому що насправді перед Новим роком на Балі відбувається абсолютно повна тиша. Тобто для того, або по традиції говориться, для того, щоб не розпугати добрих духів, котрі приходять на початку Нового року, щоб вони залишились. Тобто до опівночі, напевно, тобто відбувається абсолютна тиша. Навіть поліцейські конвої їздять по місту, величезна кількість поліції, щоб була максимальна тиша. Да, і отак от їздять, і отак от шиплять. І навіть якщо що, ви коїте якийсь злочин, то вони вам і дуже тихо б'ють палками. Тобто, такий спеціальний. Ось, тобто, і, але як тільки зустрічили Новий рік, то ще починається масове гуляння, і все, в принципі, відбувається дуже весело, дуже кльово. Такий різкий перехід буквально за одну хвилину відбувається, як тільки почався Новий рік. Це дуже цікаво, напевно, дуже, дуже незвично. Так, звичайно. Ну, що ж, друзі, ми послухали такі цікаві, так, фестивалі. А президента показують про тільки з сурдопереклади. Тобто, він не говорить, його просто показують, ну, щоб було дуже тихо. Тобто, він вітає з Новим роком дуже, дуже тихо. Ну, це, правда, вже вигадав. Ну, я б так зробив, якщо б я був президентом Балі. Так, друзі. То що... О, і знову логотип, ви бачите. Друзі, а зараз ми подивимося рубрику «Хобі». Тож, давайте дивитися від Інни Яцюк. Зриває перевозний гудок з повітря тишу. Напишу, що я сьогодні щаслива. Нехай для когось це буде диво, але не диво, що є зима, весна, літо, осінь, і весь час по колу носить. Зима, весна, літо, осінь, по колу носить. Зриває дощ з повітря спеку, вмиває землю і рідну, і далеку. Нехай вона заблищить всіма скарбами світу.
по колу носить зима, весна, літо, осінь і весь час по колу носить. Ну що, друзі, така музично цікава пауза, так? Весна, літо, осінь. Добре, що зараз літо вже. Так? Ні, ще весна. Ще весна, кажеш, що ще весна. Добре, подивимося що ще на годинник, без 15:09, ще весна. На календарі весна, а за вікном все-таки літо, бо вже гаряче. Чи так, зрозумів. Ну, коли не включається кондиціонер, то у нас теж літо. Добре, сьогодні ми говоримо про фестивалі, різні фестивалі у нашому місті. І насправді можна деякі фестивалі пов'язати з хобі, тому що в когось є хобі збирати машинки, да, в когось робити от якихось чудових зайчиків, ось, а в когось їсти сало або робити запікати сало. Тому так, що у нас у Вінниці дуже скоро, не встиг зараз подивитися в телефон, тому що боявся, що знову мене на цьому спарять наші, застукують наші оператори, але насправді в нас у Вінниці має відбутись фестиваль сала, під час якого гості можуть спробувати величезну кількість сала у різних видах. Напевно, якщо хтось не пробував сало в шоколаді, можна буде це зробити. Ось, і, до речі, хочуть побити, зробити рекорд України, напевно, або побити рекорд і зробити найбільший бутерброд із салом. Я думаю, що це буде таке частування для всіх гостей фестивалю, тобто потім можна буде його з'їсти. Звичайно, буде цікаво, весело і по-сальному, да? Зі салом. Да, добре. Це дуже цікаво, тому що такого фестивалю, здається, що немає. Немає, ще не було, і нарешті це буде ми зможемо дати Львову, що, дивіться, в нас більше фестивалів. А знаєте, чому у Вінниці зараз величезна кількість може бути незвичних фестивалів? Тому що у місті Лева немає вже дат для фестивалю. В них постійно кожні вихідні вже фестивалі. І виходить, що якщо щось починати нове, то треба один якийсь виштовхувати. Тобто виходить так. А в нас у місті ще є, але вже дати, є накладки. Дні, так? Дати дні, але вже є накладки. Ось. Тобто ходити на фестивалі – це теж, напевно, хобі. Ось, а про ті хобі, які зняли наші журналісти для того, щоб розповісти вам про ці незвичні хобі, в нас є наступна рубрика. Отож, давайте її подивимось. Ручної роботи завжди виглядають стильно, завжди в моді і завжди мають особливу енергетику. І сьогодні у нас надзвичайно простий майстер-клас, але разом з тим він корисний. Це річ, яка необхідна для кожної дівчини. Так, саме для дівчини ми будемо сьогодні робити це. Картинка-органайзер, яка допоможе вам організувати ваші прикраси в доступному для вас місці. Тож, починаємо. Нам необхідна звичайна рамка для фотографій. Так, це може бути рамка для фотографій, яку ви потім розбираєте. Це може бути картонні отакі вже перепані, які ви зможете потім відреставрувати. Дати такі... друге життя. Дати друге життя, так. Це можуть бути рамки від старих картин, які вам вже набридли, так, і ви хочете замінити. І навіть отакі величезні рамки. І це буде перший момент, який ми вам зараз покажемо. Ви можете взяти звичайну рамку. Дуже гарно вже виконана задня частинка. Ми натягуємо жгутик, який нам дає або послаблюючий ефект, або наоборот його натягуємо. І на це ми можемо вішати вже наші кульчики. Якщо ж у вас не так багато кульчиків, які можемо повісити, так ми можемо його розділити на зони. Це ми зараз вам покажемо вже в маленькому вигляді. Заміряємо ту частину, яка буде закрита нашою рамочкою. Як це ми робимо? Вставляємо назад і нашим олівцем простим, легесенько. Ставимо відмітки. Відмітки. Як же ж нам задекорувати? Для цього ми можемо використовувати звичайне дерево, яке ми можемо зараз знайти на вулиці, гуляючи, так? Дуже багато дерев спилюють, чистячи наші вулички. Вбиваємо сюди маленькі гвоздички. Якщо немає і дуже хочеться прямо зараз, ми можемо використовувати звичайні кнопки, які ми використовуємо в канцелярії. Для цього ми будемо фіксувати їх на різні частинки нашої рамочки. Інна буде працювати з тою рамкою, розкажу, як же ж ми можемо зробити реставрацію нашої рамочки
У нас є отакий папір, він з тканини, і в нього є клейка частина. Приклеюємо її повністю, залишаємо зазорчики з кожної сторони, щоб закрити нашу сторону. І потім обережно канцелярським ножем ми вирізаємо серединку. Ми сьогодні спробуємо зробити органайзер для кульчиків, для таких маленьких, як наші звичайні гвоздички. Як же ж їх закріпити? Від святкових подій залишаються пробки. Це може бути від шампанського, вона не має різниці. Розкажу маленький секретик, що якщо ви хочете її вирівняти, якщо це пробка від шампанського, то для цього вам треба опустити її на кілька хвилин, буквально 5 в гарячу воду. Після цього ви дістаєте і висушуєте, вона вирівняється і буде рівної форми. Для того, щоб розрізати, в принципі, нічого складного не потрібно, тільки ножичок і подалі діток, щоб вони пальчики не повидрили. У нас є вже відміточка, і для того, щоб зафіксувати, нам потрібно приклеїти їх трошечки нижче з одної сторони. Якщо ми прикріпили нижній кутик і верхній кутик, то ми розуміємо, що ми маємо накріпити там, де нам не буде заважати. Ми приклеїли дуже гарно, дуже плотненько. Надійно. Надійно, так. І в цій будові ми можемо так і залишити, якщо нам подобається. Але ще ми можемо додати туди, наприклад, фетр або якусь тканину, яка має плотну структуру. Після цього, як ми зробили, зафіксували наш, нам потрібно приміряти до нашої рамки, тому що десь ми трошечки могли вилізти. Ось. Ця ж сторона, ми бачимо, що дуже добре фіксується якраз таки нашою рамочкою, але з цієї сторони в нас щось, ну... Не файно, не симпатично. Не файно. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо закріпити туди паличку. Для того, щоб зафіксувати наші кульчики, ми можемо використовувати товстий жгут. Це те саме, що наш пробочки. Ми також їх тисненько можемо закріпити в тому, з тої сторони і в тому порядку, як вам до вподоби, і туди зафіксувати наш кульчик. А ще ми можемо прикрасити нашу рамочку незвичним додатком, який буде нам як маленьке нагадування. Це, наприклад, може бути паперові стрічки, на яких ми можемо записувати якісь повідомлення, які нам дуже важливі, да? Там не забудьте нафарбувати губи або там очі. І вже літні органайзери у нас сьогодні вийшли. І саме головне, що тепер наші прикраси, вони будуть в одному місці. І за допомогою ось таких маленьких хитрощів ніколи не загубиш улюблені сережки. І вони завжди будуть під руками. Так, і завжди можеш згадати, побачити її біля дзеркала, наприклад, воно буде вже стояти і обрати саме ті кульчики або ту прикрасу, яка тобі сьогодні буде найбільше підходити. Тож, гарного вам настрою, дівчата, завжди будьте гарненькими, розумними, вродливими і нехай все буде на своїх місцях.
Так, насправді дійсно дуже багато всього цікавого ми дізналися в цій рубриці. Я до неї зараз через одну секунду повернусь, тому що почну з того, що в нас реально дуже багато тематичних фестивалів буде тільки в червні. Тільки в червні, уявіть собі, друзі, аж 9 тематичних різнопланових фестивалів буде відбуватись у нашому місті. Це тільки в червні, друзі. Ось, і перший з цих фестивалів, який хочемо оголосити, повернутися до минулої рубрики, якщо вона вам сподобалась, то він буде називатись Він Арт Фест. Це фестиваль хендмейду, де величезна кількість майстрів, які займаються ручною роботою, вони будуть презентувати свої поробки, їх можуть придбати, потім прийняти участь у величезній кількості різних майстер-класів, спробувати себе самим майстрем хендмейду. Можливо, якщо вам сподобається, ви навчитесь чомусь, то ви можете самі зробити якісь поробки тільки тому, що ви відвідали фестиваль Він Арт Фест. Так, звичайно. Дуже хороший фестиваль. А я продовжу. Буде в нас ще такий фестиваль, міжнародний мотофестиваль Шатун Фест. Дуже цікавий. Ровесникам попереднього фесту є всім відомий екстремальний міжнародний мотофест. Шатун Фест – це не просто розваги для байкерів, це драйвових 4 днів. Байкери живуть, їздять і показуються всім. Тобто, можуть навіть дати спробувати вам прокататися на байку. Може бути. Якщо ви гарна дівчина, насправді, то вас по-любому байкер прокатає на байку. Тобто це дуже просто насправді бути. Насправді прийняти участь у цьому фестивалі і можна буде і так далі. Як ти казав, задіяти свою посмішку, правда? Як ми сьогодні розпочинали день з посмішок, то задіюйте свою посмішку, може частіше вам усміхнеться доля. Так, насправді. Добре. Ну, а нас є наступна рубрика, яку ми обов'язково хочемо показати, обов'язково хочемо на неї оголосити, тому що це цікава рубрика, вона називається «Новини нового дня». Вітаю! Що цікаво відбулося в нашому місті, дізнаєтесь просто зараз. У Вінниці досі триває реконструкція третьої черги проспекту Космонавтів. Там ще не прикріпили так звані вуличні меблі, тільки засіяли газон і облаштували систему його зрошення. Минулого тижня у темну пору доби почала світитися футуристична арка. А на вихідних засяяло незвичайне дерево. Знаходиться воно в кінці проспекту, перед вулицею Андрія Первозваного. Композиція складається зі стовбура, до якого прикріплені дроти, що здалеку нагадують гілки. Вгорі панель у формі квітки. Людям така новинка прийшлася до вподоби. Розглядають і фотографуються. Вінницька Нива здолала Житомирське Полісся з рахунком 2-1. Більшу частину гри на полі атакували гості, але не реалізували безліч голових моментів. Натомість вінничани додали наприкінці матчу і вибороли перемогу, яка дозволила команді піднятись на щабель у турнірній таблиці. Розпочалася реєстрація на фестиваль активного відпочинку «Дивні люди», який щорічно проходить у Вінниці. Усе, що для цього потрібно – заповнити анкету і дочекатися відповіді від організаторів. На фестивалі будуть представлені елементи та дисципліни активного відпочинку. Це видовищно та красиво. Програма фесту створена так, щоб кожному учаснику було цікаво. У мене вся інформація на сьогодні. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою! Ну що, друзі, ми продовжуємо розмовляти про фестиваль, який відбудеться у червні, і вони є не тільки для байкерів, чи для поціновувачів сала, чи поціновувачів книги, а є ще просто для молоді, яка хоче відпочити, зарядитися енергією, також новими знаннями якимись цікавими. Вірно. І давай я розкажу. Ні, почекай. Ти підводила до слова, добре. Так. Фестиваль молоді називається Ті-Фест. Він має більше такий навчальний напрямок, вони будуть розмовляти. Хлопці з дівчатами розділяються, тобто, і починають щось активно вивчати. Певна якась є тема, тобто є якась дисципліна, яку вони обирають, і там вже починають вони працювати. Далі надаю тобі слово. Добре, а я продовжу, тому що є наступний фестиваль, який відбудеться також в червні. Він називається Оскар Шотфест. Оскар Шотс. Тобто будуть в нас це для фестиваль для кіноманів, тому що ви можете подивитися реально новинки короткометражних фільмів зі всього світу, які були відзначені або різними кіноакадеміями. Тобто, якщо ви хочете просто десь, напевно, він буде просто небо десь відбуватися або в якомусь залі. Невідомо поки що, але якщо ви любите короткометражні фільми, ви можете посвідкувати, загуглити в інтернеті, що
що таке Оскар Шоц, і подивитись, коли буде відбуватися саме цей фестиваль. Так, це буде дуже цікаво. Друзі, а що відбувається ще в нашому місті, дивимося у рубриці «Афіша». З 8 по 10 червня під відкритим небом глядачі побачать 8 ексклюзивних постановок всесвітньо відомих оперних шедеврів. Виконавці – найкращі зірки європейської, американської та української оперних сцен, які виступають на престижних оперних сценах світу. Загалом у фестивалі візьмуть участь понад 30 солістів з Австрії, Німеччини, США та України, 300 оркестрантів, 50 танцюристів, 180 учасників хорових колективів та 4 всесвітньо відомі диригенти. Але будь-які цифри затьмарює головна зірка події – музика. Адже у програмі заходу твори 17 геніальних композиторів, ім'я яких золотими літерами викарбовано у книзі спадщини світової культури. Відкриває перший фестивальний вечір гала опери, тобто концерт «Пурі», на якому прозвучать найкращі арії з усіх відомих композицій «Макбет», «Травіата», «Севільський цирульник». Керуватиме оркестром найкраща диригентка світу – українка Оксана Линів. Зовсім скоро у Вінниці пройдуть Дні Європи. Центральні вулиці міста перетворюються на грандіозні локації з елементами стріт-арту, сучасного вуличного мистецтва, локаціями різних концертів, виступів, майстер-класів, прогулянками мімів у вигляді живих пам'ятників, фотозонами та локаціями для дітей. Ну і останнє, перед тим, як попрощатись, хочемо розказати ще про один фестиваль. Це останній фестиваль, який ми хочемо оголосити сьогодні. Він теж, здається, буде у червні. І називається цей фестиваль «Коло Купала». «Коло Купала» – це відродження традицій святкування прадавнього свята Івана Купала з дотриманням автентичних обрядів. Він буде перший відбуватися. Це такий фестиваль стародавніх традицій. І дуже цікаво те, що прямо, напевно, там, де буде проводитися фестиваль, буде перед цим проводитися аж 3 репетиції. Для того, щоб всі... Напевно, величезна кількість учасників змогли реально потренуватись, і щоб на самому фестивалі, на самому показі було реально все дуже вірно, правильно і гарно. Давай так. Щоб... Добре, і гарно. Щоб всі змогли впустити свій ночок в воду, да, і тому подібне, і зберегли якісь там певні традиції, а все таке Купала, це ж не Івана Купала, там є традиції певні, які потрібно там свічку запалювати, не запалювати, ну якось щось там потрібно робити, правда? Все, зрозумів. Так, я думаю, що ми відвідуємо цей фестиваль, також будемо дуже багато знати про це. І дуже буде, в общем, 9 фестивалів, друзі, тільки у червні. Тому не полишайте Вінницю, але і тільки приїжджайте в Вінницю, тому що, як ви зрозуміли, кожні вихідні буде щось відбуватися. Причому, якщо порахувати 9, а вихідних 4 там, чи 5 буде, ось на ці тижні, тому реально кожних вихідних аж 2 фестивалі у нашому місті. От такі цікавий червень. Розпочався сезон відпусток, і вам є де їх провести, є де відпочити, є чим зайнятися, головне бажання, і шукайте щось в інтернеті, ви обов'язково щось знайдете. Ну що, друзі, наш час завершається, ми хочемо з вами попрощатися, побажати вам гарного дня, чудового настрою, так? Так, дякую, да, дякую. І гарного самопочуття, і завтра чекаємо вас знову о 7 годині. Будуть, здається, інші ведучі, але не набагато гірше, ніж ми. Ні, можливо, навіть у чомусь краще, у кожного є свої фанати. Жартую. З вами сьогодні була Інна Галецька. Та й Женя Варенько. Дякую і до побачення. До побачення.